На выборах в объединенные территориальные громады лидирует блок Петра Порошенко «Солидарность». Более половины глав ОТГ избраны от этой политсилы. Такие данные обнародовал нардеп Максим Саврасов. По его словам, больше всего местных руководителей от БПП будет в Днепропетровской, Волынской, Черкасской, Ивано-Франковской, Винницкой, Львовской и Харьковской областях. Станом на сьогодні головами ОТГ стають 114 кандидатів від партії БПП «Солідарність» або кандидатів, які йшли за підтримки партії БПП «Солідарність». З них 71 кандидат висувався партійними організаціями або є членами партії. А також 43 кандидата самовисуванця за підтримками партії, з якими безпосередньо працювали партійні осередки та штаби на місцях.